У самій Франції теж шоу з нагоди весни. У середмісті Парижа біля Ейфелевої вежі моделі плюс сайз організували показ мод. Ці дівчата руйнують загальноприйняті уявлення про жіночу красу. Вважають, що їхня країна у цьому пасе задніх порівняно з іншими. Адже нестандартні моделі популярні в усьому світі, але не у Франції. Тож запланували ще кілька схожих заходів поблизу інших туристичних пам'яток.